Двоє дітей Наталії Шамрай хворі на цукровий діабет. Ще двоє – двійнята Ілля та Вероніка – мають дитячий церебральний параліч. Жінка розповідає, одна з перших змін за 3 місяці повномасштабного вторгнення Росії в Україну – постійні ночівлі у коридорі. Отут, чук-чук-чук-чук, спім тут. Мені спім на диванах, ну там просто аж тарець вдома, я чути, мені тут спокійніше. Пані Наталії до повномасштабного вторгнення російських військових в Україну допомагала благодійному фонді «Надай надію». Зараз каже, роботи стало значно більше. Можемо піти додому і в 19:00, якщо треба ж надо якогось ладу дати цим речам, бо люди приходять і це ж вони шукають, ну ми їм допомагаємо, переселенцям видаємо одяг безкоштовно, взуття, буває, що волонтери привозять там горошок чи якісь продуктові набори, хліб привозили, третій хлібзавод, на зараз поки що немає хлібу, вода є, Карітас нам постачає воду безплатно до переселенців. І наші запорізькі з соціальним статусом, кого є. Діти самостійно дають собі раду вдома. Старші Матвій та Кирило наглядають за молодшими – Іллею та Веронікою. Єдине, на що скаржаться – стали менше гуляти на свіжому повітрі. Молодші пересуваються на візку, тож опасаються, що у разі небезпеки швидко повернутися в безпечне місце не встигнуть. Мамі допомагає, що мама ж все время волонтери заводить до війни. Хочуть людям допомогти. Мамі? Так що малих просто таскаю туди-сюди, куди треба. Да йду готовлю. Я яичницу готовлю. Ні, не тільки. А що? Ну я ж картошку готував. А, ріс. Точно, забула. Макарони. За словами Наталії Шамрай, через війну довелось призупинити курс з реабілітації для двійнят. Должны были приехать из Чернігова к нам наши реабілітологи, які у нас були, вони ж були у лютому. І вони тільки поїхали, і це все настало. Це останнє їхнє. А повинні були приїхати в квітні, ну не приїхали, бо там їх бомбили. Вони не приїхали, і все. Тепер плануємо у серпні. Яскрава подія в житті родини за час війни – це заміжжя Наталії Шамрай. Наразі їхати з прифронтового Запоріжжя пані Наталія не збирається. Продовжуватиме роботу у волонтерському пункті. Карина Галунова, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.